Почну новини з фронту. Найгарячіше нині на сході. 9 тисяч рашистських обстрілів, майже півмільйона використаних боєприпасів, і це тільки за минулий тиждень. Попри це, наші бійці продовжують наступальні дії на Бахмутському напрямку. Окупанти хочуть відвоювати втрачені на Харківщині позиції, тому просто шалено тиснуть на Куп'янському напрямку, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. А на цій мапі Сватівський напрям. Сили оборони України відбили у росіян позиції, захоплені раніше. Не забуваємо, якою ціною. Вночі окупанти обстріляли центр Херсона. Загарбники вдарили по місту кілька разів. Під завалами власної оселі загинула пенсіонерка. У 10 мешканців поранення. Під час гасіння пожежі на місці ворожого удару постраждали двоє рятувальників. Під час третьої за ніч хвилі обстрілів поранення отримала 93-річна жінка. Змінно-вибуховою травмою та контузією її ушпиталили. Вранці Херсонщина потерпала від ракет росіян знову. Окупанти вдарили по житловому будинку в селі Садове. Постраждав мирний житель. Били росіяни сьогодні по селі Кучерівка Куп'янського району. Влучили в будинок. Маємо інформацію про двох загиблих і трьох поранених людей. Під вогнем вночі була і Дніпропетровщина. Вибух пролунав у Синельниківському районі. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. А вранці російська армія обстріляла Мирівську громаду, що на Нікопольщині. Туди прилетіли снаряди з важкої артилерії. Про постраждалих інформації поки немає. Складна ситуація на Донеччині. Під ранок росіяни обстріляли рай Олександрівсько-Миколаївської громади. Пошкоджені 6 будинків і адмінбудівля. На Волноваському напрямку під вогнем Вугледар і Новоукраїнка. Впродовж доби гатили по Красногорівці і Новомихайлівці Мар'їнської громади. На ранок масований артобстріл Авдіївки. На будинок у селі Турецької громади ворог кинув авіабомбу. Ще 5 будинків пошкоджені в Часовоярській громаді.